Раціональне харчування – запорука успішної підготовки до ЗНО, переконані фахівці. Кажуть, крім насичення мозку новою інформацією, не варто забувати і про поживу для усього організму. Які ж продукти дозволять покращити результати? М'ясо, нежирні сорти, перевагу слід віддати м'ясу птиці, курка, індичка підійдуть, і також риба. Звернути слід увагу на жирну рибу, лосось, скумбрія, анчоус. Оця риба, вона містить дуже цінні для розумової діяльності поліненасичені жирні кислоти і відомі сьогодні омега-3. Не слід забувати і про природні жири. Вони містяться у горіхах та насінні. Вживати їх рекомендують не більше 100 грамів на день. Споживання овочів також має бути в щоденному раціоні дітей та підлітків. Краще за все для мозкової діяльності овочі темно-зеленого кольору, от такий принцип, а також червоного кольору, наприклад, помідори. Там є корисні такі речовини, як лікопін і бета-каротин, і вони у сполученні з жирами дають те, що потрібно. Найкращі фрукти перед іспитами – це банани, апельсини і чорниці. Саме вони є основним джерелом енергії для мозку і корисним замінником солодкого. Ще однією складовою працездатності є чорний шоколад. Тільки потрібно обрати шоколад з великим вмістом какао, не менше з 70%. Чим більше, тим краще. Він може гіркувати, але це справжній шоколад, і він дуже буде корисним для посилення нашої розумової діяльності. Школяр має споживати і достатню кількість рідини. Крім звичної води, можна віддати перевагу зеленому чаю, радять знавці. Як приклад, я хотів би порекомендувати, хто ще не куштував, спробувати доступний на нашому ринку чай матча або матча, по-різному кажуть. Це зелений порошковий чай, його потрібно небагато зовсім. От така мірна ложечка використовується бамбукова. От дві такі ложечки, це вже буде міцній напій. Він заварюється окропом 80-85 градусів і збивається потім в піну от таким вінчиком. А головне, перед тестуванням майбутній абітурієнт має виспатися і гарно поснідати. Це дозволить зняти стрес і налаштуватися на необхідну позитивну хвилю. Юлія Вітряк, Вадим Діненко. Цей день.